Христос воскрес! Звершилось чудо, не стало смерті, смуток щез. Віддайте Богу славу, люди, радійте всі, Христос воскрес! Він вмер, щоб нам не помирати, воскрес, щоб і воскресли ми, щоб на землі могли ми стати святими й новими людьми. Ніхто в цей день хай не сумує, хай лине пісня до небес, і кожне серце хай відчує: Христос воістину воскрес! Христос воскрес! Відкрилось небо, Він вмер, щоб нам не помирать. Тепер Його прийняти тільки треба, Його безмірну благодать. Христос воскрес! І ти воскресний, і розпочни нове життя. Тоді тобі Отець Небесний відкриє світле майбуття. Христос воскрес! Радійте, люди! Це справжнє чудо із чудес. Нехай ця вістка лине всюди. Христос воскрес! Христос воскрес!